Так, артикул 7893. XS M. Шортики. У нас такие вот потрепаны. Так. 77,59. Двадцать 4,79. СМ. Шортики, карманчики на кулисте. Такая модель. Так, 77,60. XS-L. Ну, моделька тут пуговичками, если так слегка потрепаны. Дуже гарно сідають по фігурі. 79, артикул 05. XS-L. Дуже красиво оформлено. Сімдесят вісім, восімдесят дев'ять. XS-L. Так, отут бочинки так зроблені красиво. Тими камнями. Теж дуже гарно сідають по фігурі. Артикул 807. Моделька. Артикул 7761. XS-L. Отак, поясок. Потрепано. Следующая модель, артикул 5983. Сердце. Низ. Вот такие. И артикул 8288. Розмір XS-L. Все, для заказу дзвоніть. Будемо з вами уточнювати ростовочки. Пишіть. Всім здоров'ячка, гарного дня. Пока-пока.